25 лютого близько 12-ї дня на перехресті вулиць Січових Стрільців і Святослава Хороброго перевернулася вантажівка. За попередніми даними, у автівки відмовили гальма, коли та спускалася у бік проспекта Яворницького. Водій намагався уникнути зіткнення, тож фура знесла світлофор, пошкодила кілька авто і перекинулася на бік. На щастя, окрім транспорту, ніхто не постраждав. Пострадали тільки транспортні средства. Тобто люди всі живі, здорові, нікому нічого не загрожує. Понимаете, це не легковий автомобіль, і остановити його швидко, вот, особливо, як водитель поясняє о том, що він не зміг, тому що тормоза взагалі відказали. Ну, це буде все розбиратися, будуть переназначені експертизи. Я сподіваюся, що всі ці моменти будуть вияснятися і робити якісь заключительні виводи, будемо трохи попозже.